Вони відчиняють двері ворога і рухають ЗСУ. Для звільнення українських територій нашому війську потрібні важке озброєння, снаряди та підтримка з повітря. Але зараз надважливу роль відіграють сапери. Бо окупанти не лише облаштували міцні лінії оборони, а й все навкруги всіяли розтяжками і мінами. Більшість із них – 50-70-х років минулого століття. Подекуди на ділянці у 100 квадратних метрів знаходять по 250 ворожих снарядів. Умови, в яких просуваються наші воїни, дуже складні. Але це їх не зупиняє. З ландшафтного дизайнера перетворився на сапера і прокладає безпечний шлях українським захисникам. Це про бійця на псевдоагроном. Нову для себе справу опановував у Польщі під керівництвом військових НАТО. Тепер просто на бойових позиціях передає науку іншим. Наші воїни кажуть, снарядного голоду в росіян немає. Відтак вони не лише залишають в окопах чимало боєприпасів, а й ставлять багато пасток. Тож оборонцям просуватися вперед дуже важко. Але вони це роблять крок за кроком. Ми робимо невеличкі проходи для того, щоб швидко пройти відрізок. І ми йдемо вручну, це все робимо. Один день війни – це 10 днів розмінування. Канадці кажуть, на жаль, є інша статистика. Все, що ми знайдемо, 20% ми ще не знайдемо. І вони будуть лежати. Це статистика всіх війн попередніх. Військові розповідають, аби сповільнити наступ ЗСУ, ворог нічим не гребує. Мінує не лише свої бліндажі та вбиральні. Залишаючи під тиском українців позиції, росіяни ховають міни навіть під тіла своїх вбитих. Вони не вивозять свої трупи. Знаєш, що ми будемо їх піднімати, будемо вивозити з поля, щоб не було воні, не було, як говориться, гнилья от цього. І вони під своїх теж підкладають. Ось це опасно. Дуже опасно. Вони ізверги просто і все. У них немає нічого людського. Катік воює вже 9 років, з 2014-го. Каже, з подарунками росіян зіштовхується чи не щодня. Тож рухатися вперед військовим важко. Ділянку у 300 метрів можуть проходити за 3 години. І це дуже швидко. Сапери йдуть впереді всіх, впереді наступа, відкривають двері ворога, двері, міні-поля. Найчастіше мінують там, де ви захочете пройти. Ну, я де захочу пройти, там сапер, ліса, обочини дорог. Тобто, зараз, де були захвачені території, в зеленку зовсім не можна заходити. Без сапера. Металошукачі, дрони з тепловізорами, роботи. Наші захисники мають багато потреб. Від цього залежить їхнє життя. За стандартами НАТО, сапери можуть працювати лише 4 години. Потім – обов'язковий відпочинок. Водночас замінованих ворогом українських земель – сотні тисяч гектарів. Міни за день, сонячний день, нагріваються. Рано вранці, якщо ми піднімемо дрон з тепловізором, він пролетить і він побачить всі міни, які лежать, тому що вони лежать на поверхності, закриті ґрунтом там 10-5 сантиметрів. Тепловізор це улавлює і бачить. Ми збільшимо швидкість проходу. Ціна кожного пройденого ЗСУ кілометра надзвичайно висока. Але наші незламні воїни рішуче крокують до перемоги, наздоганяючи ворогів і їхнім же озброєнням. Якщо не пройшов снаряд канал ствола, ми вкручуємо сюди запальник, пишемо. Добрий вечір, ми з України і вперед! Що вони з нами роблять і що ми з ними будемо робити? За нами мир і побіда. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал відкритий.